Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Всі попередні огляди на монети США у мене на каналі були присвячені четвертакам з серії 50 штатів. Але і звичайні обігові монети Сполучених Штатів несуть в собі цікавий символізм, мають давню історію та достатньо різноманітний дизайн. В цьому огляді хочу представити вам одну з таких обігових монет, а точніше одну монету різних років карбування з двома різними дизайнами. І це будуть 5 центів, присвячених Томасу Джефферсону, третьому президенту Сполучених Штатів Америки. Тож, скоріше тисніть підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше, та переходимо до огляду. 5 центів Джефферсон або нікель Джефферсона – розмінна монета США, яка карбується з 1938 року і до сьогодні. За цей час дизайн аверсу монети змінювався 3 рази. Два варіанти дизайну аверсу ми бачимо на наших монетах, третій варіант дизайну використовувався у 2004-2005 роках, коли була випущена ювілейна серія цього номіналу з 4 монет, присвячена 200-річчю експедиції американських першопроходців Льюіса і Кларка. Монета замінила у 1938 році номінал 5 центів з бізоном і головою індіанця. Наприкінці січня 1938 року монетний двір Міністерства фінансів США оголосив відкритий конкурс на новий дизайн 5 центів, переможець якого мав отримати приз у розмірі $1000. Кінцевий термін подачі заявок припадав на 15 квітня. Конкурсанти повинні були розмістити на аверсі монети портрет Джефферсона, а на реверсі зображення його будинку Монтічеллі. 20 квітня журі переглянули 390 проєктів, після чого через 4 дні переможцем оголосили Фелікса Шлага. Спочатку дизайн монети, чи то через непорозуміння, чи то через недогляд Шлага, не містив його ініціали. Вони вказувались лише з 1966 року. Портрет Джефферсона на аверсі у виконанні Шлага дуже нагадував погруддя роботи скульптора Жана Антуана Гудона, яке знаходиться в Бостонському музеї образотворчих мистецтв. У середині липня ескізи після декількох редагувань було передано комісії з образотворчого мистецтва для отримання рекомендацій, після отримання яких міністр фінансів Генрі Моргентау схвалив дизайн. На аверсі обох монет в центральній частині зображено бюст Томаса Джефферсона, третього президента США. На монеті 1986 року бюст обернений в ліву сторону. На монеті 2011 року бюст має зображення анфас, тобто дивиться перед собою. На обох монетах легенда, написи «In God we trust» та «Liberty», що в перекладі «В Бога ми віримо» та «Свобода». Та роки карбування монет 1986 і 2011. Томас Джефферсон – учасник Першої американської революції, третій президент США, один із засновників цієї держави. Видатний політичний діяч, дипломат і філософ, національний герой США. Окрім як на 5-центовій монеті, також зображений на 2-доларовій банкноті. Був головою комітету написання Декларації незалежності США. Джейн Джефферсон, донька заможного плантатора і капітана флоту Ішема Рендольфа, народила сина Томаса в маєтку Шедвелл, Вірджинія. Томас Джефферсон здобув гарну освіту в коледжі Вільяма і Мері, працював адвокатом. У 26-річному віці його обрали до законодавчих зборів штату Вірджинія, а ще через рік він очолив ополчення графства. Політичною метою Джефферсона було досягнення незалежності англійських колоній у Північній Америці та створення власної державності. У 1775 році обрано депутатом Континентального конгресу. До Декларації незалежності, яку за дорученням Конгресу розробляв 33-річний Джефферсон, наймолодший з депутатів, він увів пункт про скасування рабства. Проте, цей пункт під час редагування документа спеціальна комісія викреслила. 1801 року Джефферсон став першим президентом США, чия інавгурація відбулась в новій столиці Вашингтоні. Цікаво, що на знак тісного зв'язку з народом Джефферсон вирушив на церемонію пішки. У квітні 1803 року під керівництвом Джефферсона Сполучені Штати купили Луїзіану у Франції, якою в той час керував Наполеон І Буанапарт. Купівля Луїзіани була однією з найбільших угод з нерухомості всесвітньої історії.
2 мільйони 144 тисячі 476 квадратних кілометрів було придбано за 15 мільйонів доларів, що становило менше 7 центів на гектар високоприбуткових земель. Реверси обох 5-центових монет мають однаковий вигляд. По центру розміщене зображення Монтічеллі, садиби Томаса Джефферсона. Знизу під зображенням назва Монтічеллі та номінал монети прописом 5 cents. По колу реверсу легенда. Зверху напис «E pluribus unum», девіз, розміщений на гербі США, в перекладі з латини означає «з багатьох єдина». Знизу назва країни United States of America. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, вага 5 грамів, діаметр 21,21 мм та товщина 1,95 мм. Гурт гладкий. Орієнтовна вартість монети на поточний час становить від 7-8 гривень в залежності від стану та монетного двору карбування. Монтічелло, садиба Томаса Джефферсона, третього президента США, розташовується на півдні штату Вірджинія, за 2 кілометри від Шарлоттсвілля. У 1987 році еталонний приклад раннього американського класицизму. Маєток Монтічелло і Вірджинський університет в Шарлоттсвіллі були додані до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Назва садиби походить від італійського слова пагорб – Монтічелло, на 264-метровому гребені якого стоїть садибний будинок. Будівля була закладена Джефферсоном у 1769 році за власним проєктом, навіяним малюнками засновника архітектури класицизму Андреа Палладіо. По боках панського будинку тягнулися дві довгі тераси в формі латинської букви «Л», які приховували від очей допоміжні приміщення, де жили і працювали раби-негри. Томас Джефферсон помер 4 липня 1826 року в Шарлоттсвіллі, неподалік своєї садиби Монтічелло, рівно через 50 років після прийняття Декларації Незалежності. Зараз Монтічелло використовується як музей та навчальний заклад. Для відвідувачів відчинені приміщення на першому та другому поверхах, проте верхній поверх для публіки зачинений. А ви маєте ці монети у себе в колекції? Чи, можливо, монети 5 центів зразка 2004-2005 років? Пишіть в коментарях та обов'язково діліться вашими враженнями від монет. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові огляди. До зустрічі!